Більше 19,5 тисяч українців інфіковані COVID-19. Близько третини одужали, 579 пацієнтів померли. Такі дані публікує уряд 21 травня. Цього ранку троє міністрів вилетіли із робочим візитом до Чернівецької області. Там найбільша захворюваність в Україні. Зараз у державі 249 важкохворих із коронавірусом. Усі вони перебувають на апаратах штучної вентиляції легень. Серед них одна дитина і 22 медики. За минулу добу захворіло 476 осіб. З них 29 дітей та 76 медпрацівників. Було госпіталізовано 115 осіб. Зафіксовано 15 летальних випадків. При цьому одужало 272 особи. Останньої доби коронавірус діагностували і в 7 мешканців Дніпропетровщини. 5 із Дніпра, 2 із Кривого Рогу. Одужали за 24 години 5 пацієнтів. Летальних випадків цієї доби не було. Загалом в області COVID-19 підтвердили у 856 людей. З них 121 хворий одужав, 13 забрала недуга. У місті Дніпро станом на 21 травня інфікованих 354. Вже одужали 112 пацієнтів і саме в 21-й лікарні отримують результати свого обстеження 16 пацієнтів. На сьогодні продовжують знаходитися на апаратах штучної вентиляції легенів 4 пацієнти.